Смерть чи порятунок? В українських Карпатах розпочався лижний сезон, а також пора морозів, снігопадів та поганої видимості у горах. Рятувальники щораз попереджають про ризики сходження невідомими маршрутами, та бажаючих випробувати себе на міцність серед тисячі туристів все ж вистачає. На жаль, живими повертаються не всі. Піднімаючись взимку у гори, не варто нехтувати попередженнями рятувальників. Цього року на Міжгірщині уже зафіксований один летальний випадок, а все через недбалість, за яку киянин поплатився життям. Загинув один з трьох фрірайдерів, які, випробовуючи нові траси на схилах гори Гимба, загубились у різдвяний вечір. Збившись зі шляху, їм все ж вдалося зв'язатись із рятувальним загоном, та порадами чоловіки вирішили знехтувати, заблукавши остаточно. А вони мене не послухали і піднялися вверх і там. Але допомогти товаришу вони могли, а вони залишили його там помирати. Вже п'яту добу тривають пошуки ще одного киянина. Ігор Грищенко – професійний лижник, тренер, очільник молодіжної асоціації з екстремальних видів спорту. Разом із товаришем увечір Різдва вони піднялись у гори Міжгірщини. Наразі повернувся лише один. В горах зараз дуже погані погодні умови, то це досить ускладнює пошукові роботи. Сильний сніг, хуртовина, тож рятувальникам досить важко пересуватися, вже в декотрих місцях сніг завглибшки 3 метри становить. Ну, окрім того, зберігається і третій рівень лавинної небезпеки, що також є небезпечним для життя та здоров'я рятувальників. Але ми не припиняємо пошуки, продовжуємо їх і будемо шукати доти, доки не знайдемо людину. На четверту добу пошуків Ігор все ж вийшов на зв'язок із рідними і повідомив про своє ймовірне місцезнаходження. Та у зазначеному місці чоловіка не знайшли. Пошуки досі тривають. До них залучено 39 рятувальників, а також волонтери, лісівники та спецтехніка. Шукають навіть з повітря. Зараз температура у горах може опускатися до мінус 20 градусів, а глибина снігового покриву подекуди сягає 3 метрів.